Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, останню оперативну інформацію за ніч. Прошу. Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Власне, ворог, ну, за моєю інформацією, дійсно надходять погані новини щодо Лисичанська. Ворог закріплюється, продовжує тиснути. Я хотів би звернути увагу на іншу деталь, те, що ворог вчора завдав варварського удару по Слов'янську, Краматорську, були обстріляні з смерчів чи ураганів, абсолютно мирне місто, в якому працює громадський транспорт, там маршрутки, світлофори, заклади, навіть харчування працюють. І загинули, на жаль, 6 мирних українців. Це свідчить про те, що ворог наступної цілі своєю ціллю обрав Бахмут, обрав Слов'янськ. Тобто, знищивши місто Сєвєродонецьк, знищивши місто Лисичанськ, ворог продовжує тиснути, і він не збирається зупинятися на жодних умовних кордонах областей, міст, чи там загалом кордонів. Схибленому диктатору потрібно захопити там ледве не весь світ. Ну, що сказали в Генштабі з приводу відходу з Лисичанська? На жаль, для успіху недостатньо сталевої волі та патріотизму. Потрібні матеріально-технічні ресурси. Ми повернемося і неодмінно переможемо. Йдеться в повідомленні. Ну і вчора цю ситуацію прокоментував і президент Зеленський. Сказав він: ми бережемо життя воїнів, наших людей, стіни ми відбудуємо, землю відвоюємо, а людей треба берегти понад усе. І якщо командування армії і забирає людей з певних точок фронту, де ворог має найбільшу вогневу перевагу, зокрема, це стосується і Лисичанська, це означає тільки одне, що ми повернемось завдяки нашій тактиці нарощування, постачання сучасної зброї. Україна нічого не віддає, сказав Зеленський. Пане Володимире, тактика українського війська, якою зараз є і якою вона має бути, ну, чи в особовий склад розуміє необхідність відходу з тих позицій, де, ну, дає перевага вогнева в росіян для того, аби зберегти, ну, українське життя? Про що каже і Генштаб, і президент? Насправді Легіон Свободи ще після основні сили Легіону Свободи, складі 4-ї бригади Нацгвардії, після боїв за Сєвєродонецьк були отримали наказ зайняти трошки інші рубежі. Ми зараз активно тримаємо нові наші рубежі, і нам дуже, скажімо так, болюче, ви правильно задали запитання щодо Лисичанська, тому що доволі багато лисичанців було нашим тиловим містом. І повторюю, це для нас погані новини. Але з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що ворог використовує тактику випаленої землі, коли руйнує будинок за будинком, коли дуже прицільно лупить їхня артилерія, постійно висять їхні орлани, постійно висять їхні квадрокоптери, які дуже прицільно коригують їхні десятки, там сотні тонн боєприпасів, які вони щодня випускають тільки по одному напрямку. Я вже боюсь рахувати, скільки боєприпасів, тисяч тонн, вони випускають загалом по всій лінії фронту. Це означає тільки те, що територія України просто, на жаль, ворогом перепахується. Тобто, якщо порахувати, то це там за місяць, напевно, одна атомна бомба там тактична чи якась там, ну, в тротиловому еквіваленті падає на нашу територію, на нашу Україну. І відповідно завданням оборони, коли у ворога, на жаль, є перевага там 10-кратна чи 20-кратна в артилерії і в боєприпасах, робити динамічну оборону. Тобто пріоритетом є збереження особового складу. Це перший пріоритет. Другий пріоритет – це нанесення максимальних втрат ворогу. В таких умовах лоб в лоб в артилерію можна робити тільки вигравши контрпатарейну боротьбу. На жаль, недостатньо засобів артилерійської розвідки, тобто контрбатарейних радарів тощо, для того, щоб зменшити кількість. Хоча наші артилеристи, повірте, знищують і перемалюють всю там дуже багато радянської, дуже багато
російської артилерії. На жаль, цього металолому на радянських складах в Росії дуже багато. Там більше 10 тисяч гармат, за мою інформацію, те, що це тих джерел відомо. Відповідно, нам приходиться застосовувати тактику динамічної оборони, коли ми угрупування задіємо таким чином, щоб наносити контрудари, наносити диверсійні удари, наносити рейдові удари. Тобто те, що відбувається власне зараз на інших ділянках фронту, коли намагаються переходити в контрнаступ. Намагаються і те, що показує Херсонський напрям, показував Харківський напрямок, контрнаступальні дії наші, це означає набагато менше наших втрат і набагато більше втрат ворогу. Там, де ворог слабкий, ворога треба атакувати, бити і знищувати. На жаль, от власне на Луганщині ворог сконцентрував всі останні резерви, які у нього є, але те, що неодноразово казав, одноразові у них закінчуються. Вони вже там не знають, що робити, виставляють ноги з окопів, намагаючись, ну це маю на увазі одноразова піхота, тому що у них тільки один шанс втекти з лінії фронту, втекти з окопів, це отримати осколкове поранення. Тому окупанти виставляють верх ноги з окопів, намагаючись отримати якісь осколкові поранення, щоб втекти з фронту. Це про їхній моральний дух, про те, що у них відбувається. В умовах, коли у них майже немає піхоти, наш спецназ може ідеально працювати. І, в принципі, партизани Білгородщини, партизани там Курської області про це і показують, що Білгородська і Українська Республіка, і Курська Українська Республіка хочуть теж приєднатися до складу України. Напередодні Сергій Шойгу, міністр оборони, заявив вже про повне захоплення Луганської області, президенту Путіну доповів. І що сказав Володимир Зеленський у відповідь на це? А коли хтось у Москві щось доповідає про Луганську область, хай вони згадають свої доповіді та обіцянки перед 24 лютого, в перші дні вторгнення, навесні і зараз. Хай вони реально оцінять, що мають вони за цей час і скільки за це заплатили, бо теперішні їхні доповіді так само підуть прахом, як і тодішні, сказав Зеленський. Він наголосив, що Україна таки поступово рухається вперед і на Харківщині, і в Херсонській області, і на морі. Згадав він про Зміїний тому гарний приклад. Буде день, коли те ж саме скажемо і про Донбас, сказав Володимир Зеленський. Ну, а що, пане Володимире, потрібно для збільшення зміни динаміки і військової оперативної ініціативи на Донеччині і на Луганщині? Ви кажете про те, що зараз напрямок може бути руху російських військ Бахмут-Слов'янськ. Що слід робити зараз? Як змінити динаміку ініціативи? Прошу. Власне, Легіон Свободи зараз займає, тримає нові рубежі, які зайняли ще там, ну, почали займати ще після Сєвєродонецької операції, і не хочу казати, де вони, тому що це, власне, військова таємниця на даний момент. Але по динаміці, насправді, от, хотів би задати запитання до тих, хто звітує. Звітували ще там 1 травня, 9 травня про взяття Луганської області, цього не сталося. І ну, будь-які заяви, вони нікчемні. То в мене питання, якщо зараз вся ваша піхота лягає просто перемеленим в добриву нашу українську землю, то чим вони будуть обороняти її, коли ми перейдемо в контрнаступ? А в контрнаступ ми обов'язково перейдемо. Я більше ніж впевнений, що більшість чоловіків зараз, які дивляться ефір, які зараз є в Україні, вони так чи інакше працюють на оборону. Або вони зараз на полігонах, або вони зараз тренуються і вивчають парамедицину. Бо вони зараз є волонтерами, бо вони працюють, але їхня зброя знаходиться біля них, або вони записані в тероборону, там добровольчі загони. Тобто Україна – це одна єдина велика потужна армія. У нас не дарма зараз переведено все на рейки воєнного часу. І з надходу, більше того, є ж новина про те, в Англії, якщо я не помиляюся, тренуються українські військові, навчаються. І повірте, як тільки дійде достатньо західного зброєння, ми перейдемо в контрнаступ. Але буде тільки дуже один великий позитив, що піхота перемелена в таких безглуздих атаках, які вони задіють методом Жукова.